Насамперед була задача головна – це організувати чергування, посилене чергування цілодобове. З цим ми і впоралися. Далі ми працювали з перших днів по виготовленню плетінню сіток. Ми отримували матеріали, отримували речі, сортували їх, різали і виготовляли сітки. Далі ми речі, які хорошої якості, ми передавали людям, які потребували цього. Це і речі для дорослих, речі для дітей. Співпрацювали ми в цьому напрямку з СНАП. Очолює який Людмила Проненко. З її колективом співпрацювали. Щотижня ми збирали ці речі, збирали продукти. Не тільки ми долучилися як колектив, і колектив ЦНАП, а й мешканці мікрорайону. Збирали продукти і передавали, щоб можна було оперативно надавати допомогу людям, які зверталися в ЦНАП. Щотижня ми відправляли це. Це було дуже важливо в перші місяці тої ситуації, яка склалася. Далі ми співпрацювали з ініціативою групою «Долоньки» під керівництвом Манько Карини. Що саме мається на увазі? Щосереди і зараз у нас видається дітям, маленьким діткам, це харчування дитяче. Суміші овочеві, суміші фруктові, добавки, памперси. Люди небайдуже приносили дитячі речі, і ми, звичайно, роздавали. І щосереди, продовжуючи, скажімо так, роботу з цією ініціативною групою, Наталя Мороз організувала розважальні програми для дітей-переселенців і для дітей-мешканців нашого мікрорайону. Вони тематичні. Це і рушник, це і калина, і верба. Без верби і калин немає України. Вони тематичні були, і Карина Манько доповнювала це майстер-класами. Вона дуже гарний фахівець, і ця робота продовжується і зараз. Колектив згуртований, він у нас невеликий, був завжди мобільний, цілеспрямований, але ж бо це ще нам додало сили. Ми працюємо в творчому напрямку, не покидали своєї роботи і не покидаємо. В тісній співпраці з відділом культури, з будинком центральним, Тетяна Осадча, наш художній керівник, працювала над марафоном, онлайн-марафоном «Все буде Україна». Вийшло 4 блоки. Долучилися до цієї роботи і керівник нашого колективу Віктор Чабан. Він керівник Народного аматорського хору ветеранів. Він створив своє відео і долучився до роботи, створюючи фонограми для людей, котрі хотіли прийняти участь в цьому марафоні. Далі ми розпочали роботу нещодавно з дітьми, з дорослими, з приводу відновлення роботи хореографічних колективів. Почав роботу народний аматорський колектив «Роксолана», займається з дітками. Хто бажає із дорослих, займається у нас понеділок, четверг на 10-й годині. Це в рамках програми «Тим, кому за 20». Люди, котрі вже мають можливість і мають бажання, можуть прийти в денний час і займатися фітнесом. Далі, скажімо так, ми завжди співпрацювали полденсом колективом. Він так на базі будинку культур працює і теж він відновлює свою роботу на даний час. Працюємо на майбутнє. Майбутнє ми хотіли б зустріти нашу перемогу в відновленому нашому будинку культури. Зараз ми власними силами робимо ремонт другого фоє. Це наша оранжерея. Будинок культури має дуже велику колекцію кімнатних рослин. І ми хотіли, щоб вона була осучаснена. І хто хоче долучитися, допомогти нам, ми потребуємо горщики для квітів, великі горщики. Або зроблені власними руками, або придбані. Ми будемо дуже вдячні за цю підтримку. Окрім цього, у нас є велика прибудинкова територія, яку ми облаштовуємо. Прибираємо, облаштовуємо клумби, косимо траву. І це все потребує людської уваги, людської роботи.
Реконструкцію входу подавали на бюджет. Виграли грант на придбання апаратури, але ж бо невідомо, враховуючи складний час, коли у нас буде така змога придбати апаратуру. Дуже хотіли ми мати гарний центральний зал. Власними силами ми напередодні зробили одежу сцени. Заробили гроші, купили тканину, власними силами пошили. Але ж ми власними ж силами не можемо купити крісла, не можемо зробити величезний ремонт для великої зали. Він потребує коштів. Але ж бо то, що ми можемо зробити власними силами, ми зараз робимо. Це зараз наше фойє. Чекаємо на той час, коли будинок культури запросить глядачів, відвідувачів на святкові заходи до перемоги.